Ну, Томську було одна з перших незалежних телебачень. ТВ2. ТВ2 називалося. ТВ2. Погнали. Добрий вечір. Це Вагабунд, тут Йод. Як завжди, в четвер. Я дуже цікавий цією розмовою, направду. Завжди цікаво поговорити з розумними жінками. Я от, ходячи до ефіру, мене вже залякали. І зараз сказав, що я що люблю розмову з розумними жінками, я вже боюся, що я виріжу сексизмом. І все чекаю атаки феміністок після цієї програми. Хоча я не розмовляю з феміністкою, то, що називається, феміністка, які це. Я розмовляю з розумною жінкою, а насамперед суперпрофесіоналом. Я розмовляю з Іваною Кошель, яка є професор медицини, науковець. Отоларинголог, я не скажу фемінітизм цього слова, тому що це нереально сказати. От. І будемо говорити. Добрий вечір, Іванна. Нарешті добрий я вас вечір. Дочекався. Олег. Красива, симпатична і розумна жінка. Це не є сексизм, оце, що я вам зараз кажу. Бо я буду а чоловікам кожні ви кажете хвилин... про те, що вони симпатичні, коли вони до вас приходять? Кажу, але в сенсі симпатичні не навіть зовні, а через внутрішню подачу. Так само і вам кажу, бо симпатичний – це не обов'язково красивий. О, так. Тоді власне, це так, от, так. В сексизмі все вирішує контекст. Ну, власне, відповідно. Так. Але протягом цього ефіру я буду кожен раз питати, чи це не сексизм, чи ні, уточнювати, тому що ж... Але я хочу виправити, бо я ще не професорка. Ще доцентка. Ви доцентка, але в мене ж... Але доктор медичних наук. От, а я думав, що доктор – це автоматично професор. Ні, це залежить ще й від педагогічного стажу, а відповідно я досить рано стала доктором медичних наук. Доктор – це ж круче, ніж професор, правда же? Це не ну, зовсім. Це, ну як, це праця, це захист, а професор – це звання. Ні, просто. Але професор, звання професора може отримати лише доктор медичних наук. Тобто це... Тільки доктор. Так, звичайно. Це вимоги такі. Ну от, давайте будемо... І буде, так, да, і от ми коли з вами перед тим розмовляли, то от... Ми вирішили на ти перейти. Так, да, ми вирішили з собою перейти на ти, вибач, так. І ми, я тобі сказав, що ми будемо говорити, така, про що ж ми будемо говорити, що не хочу виходити з зони комфорту, де на якісь інтерв'ю. Я сказав, ми будемо говорити про життя. Три теми, які, допустимо, ми можемо з тобою говорити, наскільки, допустимо, я так вивчив тебе, наскільки знаю, з тобою про життя, з тобою як жінкою, з тобою як жінкою і як жінки ставлення до чоловіків, взагалі до цієї всієї ситуації, в тому числі і до того, чому такий зараз, допустимо, вибух того, що називається сексизм, не сексизм, господи Боже, фемінізм. От. І про науку, про медицину не спеціально, а тому що я ж профан, а про життя в науці. Ти пам'ятаєш, коли був той момент, коли ти вирішив стати саме науковцем? Ну, ні, не пам'ятаю, але мене завжди тягнуло заглиблюватись в знання, чим би я не займалася. Ти любиш вчитися, так? Дуже. Навіть не вчитись, я не можу сказати, що я дуже багато вчилась, але я, це моє, я можу... добами сидіти, угу. Щось вивчати, заглиблюватись дуже глибоко. Чим би я не займалася, завжди йшла вглуб. Тобто це завжди не про широкі, а про дуже глибокі. І угу. мені це подобається. Це ну, якраз в ті моменти, коли я щось пишу або вивчаю, я от занурююсь в цей стан, до якого всі прагнуть цей потік, знаєш, угу, як угу, зараз. Да, угу, угу. Тому ну, це було для мене просто бути лікарем, мені було б не дуже цікаво. Угу. Мені треба щось змінювати. Але ти ж практикуєш, ти ж хірург. Ну, звичайно, ще й хірург до того всього. В медицині освіта абсолютно невід'ємна від практики. Так? Ну. Я зараз оговорюсь, бо дуже мені варто... Ну, це про мою безпеку. Я хочу сказати, що чому я так говорю українською мовою. Може, наші слухачі не всі мене знають. Це не моя рідна мова спілкування. Ну, я поки що не почув, що ти говориш. Треба сказати, що Івана взагалі народилася народом з Сибіру, з Томська. У неї батько українець. Я за тебе скажу тоді, якщо добре, можна. Добре. Да, батько України, мати росіянка. Івана дуже давно переїхала сюди, в 2002 році вже. І бачите, вона говорить перфектно українською мовою, хоча дотепер вона от...
переживаєш, що... Не те, що переживаю. Ну. Розумієш, для мене сьогодні це, напевно, перший досвід побутового спілкування українською мовою. Бо професійна мова в мене дійсно українська. Я з самого початку, в мене були такі ситуації, знаєш, коли я переїхала, дуже рано почала їздити по конференціях, і, в принципі, іноді так ставалося, що я була єдиним доповідачем, який доповідав українською мовою. Іноді навіть так було, хоча я тоді взагалі не розмовляла українською мовою. І ти почала вчитися на медицині на російській мові? Так, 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 звичайно. Ну, але це була вимога. Я представляла Івано-Франківськ, наш університет. Я не могла дозволити собі доповідати російською мовою. Але в побуті я ніколи не говорила українською, тому мені складно. І я, знаєш, коли це зрозуміла? Минулого тижня в мене був такий цікавий досвід. Я говорила, у нас був 4 години спілкування з Казахстаном, прямий ефір, експромт, і я не могла говорити російською на професійні теми. Я зрозуміла, що в тебе мені буде складно. Ну, якщо тобі буде складно щось, це ти переходи на російську. О, ні, відно, ні, ну, це точно. Окей, ні. Окей, окей. Так. В тебе ж батько лікар, так? Так. Він вплинув на твій вибір стати медиком? В мене медиком. І мама лікар. І мама лікар. Так. Вони вплинули? Ти в лікарській сім'ї виросла, народилася? Так, так. Я завжди була в цьому спілкуванні, в обговоренні, без відриву. Я постійно була то у тата на роботі, а в нього була дуже цікава робота, бо він був головним лікарем науково-дослідного інституту онкології. Ух ти, це було це дуже серйозно, так. Да. Я з дитинства пам'ятаю, як це 90-ті, це всі такі будівля здоровенна. Тому, звичайно, я в цьому виросла, ця література навколо мене була. Хоча мені здається, я б змогла в житті займатися чим завгодно. От чесно. Я навчалась в гуманітарному закладі, в старшій школі. І дуже цікаво, там у нас практично не було вже в останніх класах точних предметів, точних наук, там все було гуманітарні. Кожен день мови, історія, література. Мені було дуже цікаво. От ти сказала, що тобі здається, що ти могла чимось займатися ще будь-чим. Питання, крім лікарської от, своєї професії, які ти повністю заглиблена, крім науки, ти паралельно якісь те побічні хобі, скажімо так, от побуті, я не знаю. Ти, знаєш, ти любиш, може, кіно, може, ти любиш читати, там, може, ти любиш музику, може, ти пишеш це складно, щось. Це складно, бо в мене трошки форсована була наука, і коли я приступила до докторської, ось я вагітно захистила кандидатську, 2 роки в декреті я дійсно відпочила, і тоді я змогла в своєму житті подивитися серіали, почитати книги і мати якесь хобі. Але потім я вже почала писати зараз докторську, і в мене була заборона на художню літературу, ну, тобто на непрофесійну літературу, так скажемо. Ну і хобі практично не лишилося в мене. Але ось от після захисту я пішла, в нас є певні там інтелектуальні ігри, там різні є в місті. Ага. І ось це мене було цікаво. Мені це цікаво. Макарова знаєш? Ні, я його не застала, бо він вже не... Я знаю, що він такий є, що він засновник, але вже воно зараз... А він вже зараз не на ринку? Він організовує, але він організовує більше для таких організованих колективів, типу студенти або те, що там спускається з... адміністрації. Тренером виступає, грубо кажучи, мабуть, так, да? Бо вони такі приватні їх організовують різної складності. Вони так класифікуються як паб-квізи. Тобто ти приходиш, граєш, п'єш пиво, їж піцу, і це дійсно таке цікаве. Ти сказала, що от я собі обрізала все, тому що в мене була дисертація. Ти самодисциплінована, да? Я так розумію. Ну, це ж не тобі хтось обрізав, ти сама собі сказала ну, слово. Ну так, ну звичайно, напевно, я дисциплінована. А в хаті як чоловік, з чоловіком, з дочкою? Ну, чоловік теж лікар чи ні? Ні, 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 він не лікар. Ну, як сказати, в побуті я не можу. Я взагалі така людина, що ось... Мені треба бачити сенс, раді чого від чогось відмовлятися. От в роботі я цей сенс бачу. В якихось інші задоволення, ну, не знаю, я, наприклад, не здатна відмовляти собі в алкоголі чи, наприклад, в їжі смачній.
тому... Такий смисл, сенс відбувати. От, і я так думаю. Сенсу нема, так. Ні, ну знаєш, але є люди, які себе люблять обмежувати усьому. Ну там, для здоров'я, чи для краси, чи для чогось такого. Ну, движення – це смерть, як я завжди кажу. А що так, дивись, батько на такій посаді, крутий лікар, научно-дослідному інституті, головний лікар, і раптом ви лишаєте і переїжджаєте сюди? Ну, це був його вибір. Я так розумію, що його завжди тягнуло, бо це його тягнуло додому, на Україну. Так, так, в Україну. І він, ну і напевно, він такий з тих людей стратегічно мислячих, угу. І плюс дуже амбітних. Я думаю, що просто розвиток там вже, угу. Напевно, для нього вичерпав себе. Угу. І він сюди переїхав. Він онколог і тут зараз, ні, так? Ні, він отоларинголог, угу. Так само, як і я. Угу. А мати якого профілю лікар? Терапевт. Як ти думаєш, оцей поділ на чоловічу і жіночу роботу, чоловічу і жіночу науку особливо, він має якусь причину обґрунтування? От, звідки цей стереотип взявся взагалі? А, так, дуже, до речі, цікава така штука. Отоларингологія вважається умовно, ага, жіночою хірургією. Ну, тобто вона така не важка, не полосна, не потребує такої фізичної сили, і вона так умовно вважається і прецизійна, мабуть, чи ні? Через... Ну, звичайно, така. Uh-huh. Але, звичайно, це дуже штучний поділ. Uh-huh. Бо ми прекрасно розуміємо, що ну, цей поділ на жіночу і чоловічу роботу, він більш викликаний, перш за все, оплатою. Так? Ну так, так. Ну, ми розуміємо, що ну, дуже часто... Ну і так... фізичні умови певні, коли жінки не можуть робити чисто через фізичні, скажімо, ну, підготовку. Ну ти знаєш, да. Я не можу сказати. Наприклад, ти розумієш, ну, я досить фізично сильна і висока. Ну, я думаю, що є чоловіки, які слабші за мене, правда? 100%. І чоловіки також є сильні, є слабкі фізично. І робота, розумієш, наприклад, коли ми говоримо про фізично важку роботу, наприклад, там грузчик, так? А ми при цьому ну, забуваємо про те, що є таке, така робота, як, наприклад, санітарка. Так, яка перекладає робота, важких хворих, так, або в хоспісах, там, де треба міняти судна. А відповідно, це дуже тяжко. Так. Або коли ти ж по роботі бачиш, хто ремонтує дорогу. Так. Жіночки це. Відповідно, звичайно, це такий розподіл, він штучний, і ну, я вважаю, що заборонений. Ти знаєш, так, що лише, мені здається, рік або два тому скасували цей список заборонених для жінок професій. Ці, це були, там дуже багато було професій, які поєднувались з ризиком для здоров'я і для репродуктивного здоров'я, там, наприклад. Ну, то це благий список, насправді, це з переживанням через жінок. Ну. Але тобі не кажеться, що це вибір кожної людини? Однозначно. Так. Однозначно вибір жінки, чи ризикувати своїм здоров'ям і всією рештою. Так, так. Що це... Бо, знаєш, воно ж потім виходить так, що насправді жінки там працюють, але працюють нелегально або оформлюються на якісь такі посади, типу вона в них буфетчиця, а насправді менші вона зарплати, працює в шахті. Менші зарплати, менші гроші, ну да, так, так, так є. От як медика тебе спитаю, яка взагалі от, різниця, питання може тупе, не знаю, біологічна різниця між чоловіком і жінкою, і чи має якісь вона наслідки в поведінці взагалі? Ну, це складне питання, бо ми досі не можемо так експеримент поставити, щоб чітко з'ясувати, що в нашій поведінці обумовлено природою, тобто об'єктивними явищами, гормони, щось таке, а що гендерною соціалізацією. Так. Бо дуже багато вже на дитину декількох тижнів, взагалі з народження, по-іншому дорослі реагують, коли вони знають, що це дівчинка або хлопчик. Ось такі експерименти були про те, що дітей спеціально перевдягали там, ну, типово для дівчинки, mm-hmm, і для mm-hmm. хлопчика, і люди обирали для них різні іграшки, коли це, ну, відповідно, ну, це дитина року. Для дитини mm-hmm. одного року їй однаково цікаво гратися будь-чим. Так. Хоч mm-hmm. помадою, хоч кастрюлею, хоч машинкою. Так? Але люди вже мають певні дорослі, певні такі очікування того, чим дитина зацікавиться. І тут складно зрозуміти, що тут є першопричиною.
Тому, звичайно, я за гендерно таке нейтральне виховання. Чи існує в такому випадку існує якийсь ризик, скажімо, да. Я окей, мені теж це подобається, що може бути тільки чисто біологічно, от то, що називається гормональне там і так далі, це чисто чоловіче, чисто жіноче. А соціальне вже це вже міняє налаштування людини. Ну, є ж багато таких випадків, що матері хотіли дівчинку, і хлопчика одягають в жіночий одяг, да, до пізніх років. Там. Ну, є такі випадки, допустимо. І не обов'язково, що хлопчик. Ну чого ж, я знаю, що ну як, що я думаю, що одягають жіночий одяг, де хлопчика, коли там 2-3-4 роки, мама хотіла дівчинку, вона одягають жіночий. І не обов'язково, що не можуть стати геями, наприклад. Ні, ну та ну. Я в таке точно не вірю, ну як таке може бути. Ну, але я і таких прикладів не знаю. Я знаю, що ну, коли хлопчик зростає, наприклад, в родині, де є лише жінки, так, то він абсолютно природньо починає подражати. Характер, так. Подражати українською. Наслідувати поведінку значимого для нього дорослого. А це жінки, так? І відповідно абсолютно природньо, що він може в якийсь момент вдягнути сукню. Але я не вважаю, що це може відобразитися на його внутрішньому усвідомленні своєї саме статі. Я взагалі вважаю, що сама концепція гендеру, так, ось ця, мені вона здається досить застарілою. Я вважаю, що все ж таки в майбутньому суспільство буде агендерним. Відповідно, на нас буде впливати, на тебе, на мене, та лише наша біологічна стать в якому плані? Ну, я буду знати, що мені треба раз на рік піти до гінеколога, а ти, відповідно, до уролога для того, щоб... До проктолога обом треба. Ну, тобто, розумієш, тобто лише для питань здоров'я, які пов'язані безпосередньо з нашою анатомією, яка є різною у жінок і чоловіків, так? А ось всі ці соціальні конструкти гендера, ну, на що вони повинні впливати? Чому... На що може дійсно значимо впливати усвідомлення жінки чи чоловіка? На вибір чого? Продуктів, поведінки, одягу? Чому це ну, на щось повинно впливати? На поведінку, мені здається, може впливати. Я можу мати жіночі риси, коли я між жінками виріс, допустимо, скажімо, як чоловік. А що означає жіночі риси? Хто це вирішує? Ну, я маю, ну, жіночі риси, наприклад, може бути, може це зараз буде сексизм, але я можу бути, наприклад, закапризник для чоловіка, скажімо. От ми зараз зачепимося. Розумієш, в чому різниця в тому, що якісь риси характеру вважаються чоловіком, а чоловічими, які жіночими. Mm-hmm. Це ж також соціальні очікування. Соціальні, так. Чому жінкам суспільство дозволяє бути більш капризними, як ти вважаєш? Ну, тому що суспільство, по-перше, чоловіче. І вони жінок рахуємо слабшими, і воно дозволяє. Знаєш, от кому дозволяється бути капризними? Дитині, так? Ну так. Це вже позиція зверху. Тобто я тобі дозволяю бути капризною. І це одразу починає грати проти жінки, якщо вона починає претендувати на рівність. Відповідно, якщо керівник чоловік такий темпераментний, і такий весь строгий, і може когось ну, накричати, і такі інші, порушити кордони. Альфач, так? Так. Він сильний, він вболіває за свою справу, він власний, він альфа. Коли жінка так себе веде, вона ПМС, стерва, незадоволена. Тобто розумієш, ну, так? Ну так, або може подібна там ще, я не знаю. Але скоріше всього, що каже, що стерва це і ПМС, або недотрах і це все решту. Та, придивляю, тобто розумієш, та. І відповідно всі ці черти характеру, хоча ну, капризність – це взагалі не про дорослу людину, так? Ми ж прекрасно це розуміємо. Ну так, звичайно, так. Ну, та. І відповідно я не дуже бачу, де може бути поділ на жіночі і чоловічі риси. От мені хочеться, щоб людина оцінювалась як людина, така, яка вона є, а не в аналізі того, чи занадто він м'який, як для чоловіка, чи занадто вона розпусна, як може собі дозволити жінка, наприклад. Так? Ну окей, я згоден з цим. Хоча, звичайно, я от буду зараз це захищати жінок, тому що ти поставила два різні в один ряд слова «м'який» і «розпусна». Знаєш? От
твердо, пряме питання, пряма відповідь. Лікар, відповідь науковця МРТ. Геями народжуються? Ну, це не можна сказати однозначно. Це дуже такі, поки що на рівні теорії. До тепер не досліджено, так? Моя особиста думка, що так і народжуються. Але я не можу сказати, що я дуже глибоко вивчала це питання, щоб зрозуміти, наскільки це генетично обумовлено. Ти ж розумієш, що в природі, наприклад, є різні варіанти гомосексуалізму. Є такі, що напевно вони народжуються. От вроді кажуть, що у дельфінів так є, що вони народжуються з бажанням утворювати гомосексуальні пари. Чи вони чи такі гомосексуальні мається на увазі? Гомосексуальні. Такі конкретно, ага. Так. Мається на увазі, що в них, десь приблизно як у людей. Є такі. Мені така інформація потрапляла. А є такі, наприклад, леви, так? Ці тварини, в яких є прайд, тобто схема закон, допуск так. До самиць отримує лише дуже сильний представник. Так. Інші представники, вони вимушені складати гомосексуальні пари. І це один, вважається, що в природі це один з компонентів для того, щоб знижувати агресивність великої кількості самців, які опиняються без доступу до самиць. Відповідно, десь, напевно, в людстві є така сама, десь і так може бути. Ми ж знаємо випадки, коли гомосексуалізм є ситуативним, так? Там у рімлян, коли вони в походи ходили, або міста заключення, як вони називаються. Ми розуміємо. Ну, там не зовсім... Активні себе не вважають гомосексуалістами, насправді. А ось тут розумієш? Дуже цікаво, правда? Хто вважається гомосексуалізмом? Адже тут не можна сказати, що людина, яка відповідним чином створює там сексуальний акт, є гомосексуаліст, так? Ну так, так. Дуже, от тут і дуже в цьому криється корінь гомофобії, так? Бо в нас це дуже сильно зав'язано на домінування і... Як це? Домінування і... Підчинення, як буде по-українськи, так. Да. Помагаєте філіологи? Підпорядкування. Не зовсім, ну окей, так. Да. Ти стикалася в своїй професії кар'єри з перешкодами гендерного характеру? Чи стикаєшся регулярно, скажімо? З перешкодами такими суттєвими? Прямими, ні. Але, звичайно, з сексизмом, з якимись такими проявами дискримінації я стикаюсь, бо це починаючи від того, що у жінки в науці завжди є, наука – це дуже така консервативна і дуже чоловіча сфера. Ми розуміємо, що навіть в тих науках, де, наприклад, візьмемо педагогіку, так? Тобто вчительок дуже багато, так, чоловіків 99,9%. А там зверху професори і викладачі – це вже більше чоловіків, так? Ну, це ще через низьку оплату праці, тому що нема поваги до цієї професії в нашій країні, скажімо. І тут також. Але суть лишається в тому, що навіть в низькооплачуваних таких сферах, там, де керівництво, там чоловіки. Ну, так. Там, де загальна маса, там більше жінок. Відповідно, це досить така структура консервативна наука, і є певні очікування, і відповідно, звичайно, в цій чоловічій сфері жінці пробратися, я знаю випадки, коли жінки можуть стикатися з домоганнями, да? З харасментом, так. Тому, звичайно, жінки виробляють. Ні, це вже крайні речі. Харасмент – це вже крайні речі, це вже бідляцькі речі. Ти розумієш, це ж ніколи ніхто не каже про такі грубі явища, типу Даш, і я тобі відпущу вперед. Так. Ага. Ні. Це говорить про те, що чоловік починає проявляти до тебе цікавість. А ти починаєш ніяковіти від того, що
ти боїшся, що це може вплинути на його допомогу чи перешкоджання. Розумієш? Не відповіш, і ти не можеш мати кроку. Так, і це починає ось так, ну, я бачу по жінках в науці, так, що вони виробляють певні такі захисні моменти. Ну, наприклад, ну, я з тобою спілкуюсь, коли я більш вільна, якщо б я спілкувалась з чоловіком по роботі. Бо я розумію, що мені треба обійти такі моменти, щоб, не дай Бог, не спровокувати його на якусь симпатію, щоб потім не було якихось складнощів в роботі сам. Just business, то, що називається. Так, так. З чим ще? З очікуваннями публіки, наприклад. Я розумію прекрасно, що коли я дуже багато в освіті зараз, в освіті, і відповідно я бачу, наскільки публіка сприймає гарно чоловіка середніх років і всю інформацію, яку вона отримує, публіка від нього, і наскільки одразу в залі є несприйняття молодої жінки, яка намагається якусь інформацію донести. Що ти нам можеш розказати? Щось таке? Такі є, але, звичайно, це проходить з віком, по-перше, ну, а по-друге, звичайно, в мене вузька спеціальність, і з кожним роком все більше і більше людей мене знають. Ну, але тут же, здається, тут на поверхні ця помилка, що треба сприймати сущність напроти себе, насамперед, як сущність, а вже потім, там, жінку чи чоловіка, інакше ти недооцінку постраждаєш від неї сам, від цієї недооцінки або переоцінки. Але стереотипне мислення є. Я дуже багато чую, наприклад, ну, до мене доходять слухи, що там мої там колеги, яких я особисто не знаю, чи там якісь там ще, ну, в професійній сфері, дуже здивовано кажуть, що я дійсно дуже розумна. Я думаю, ну як, ну в мене ж навіть довідка є, диплом є, що я розумна. Ну я нормально розумна, що вона чи дурта, так. І людей досі дивує, розумієш, бо я жінка, і я досить молода жінка, і відносно, ну, і це дивує, так. Так, і це дивує, як вона розумна, ну, очікування інші. Це сексизм. Так. А от, до речі, ти ж, мабуть, їздиш по, ну, ще до ковіду, чи по різних країнах, чи в Бошому Совку, чи десь з якимись конференціями і так далі. Ти казала про Казахстан і так далі. Ну, я в Казахстані не була. Ну, наприклад, була, але була десь, скажімо, я маю на увазі про порівняння, скажімо, в спілкуванні з колегами-чоловіками, скажімо, в Україні, з українськими чоловіками і з чоловіками, допустимо, якихось. Є якісь, виникає якісь думки стосовно порівняння? Ні, такого? Ну, та звичайно. Чи скрізь всі козли одинакові? Ні, я дуже люблю чоловіків. Звичайно, є різниця, але її складно відчути, бо я ж не знаю, як вони зі своїми жінками спілкуються, так? Бо в нас все ж таки тусовка дуже вузька. Ну, да, в професії всі один одного більш-менш знають. І відповідно, звичайно, ми один з одному спілкуємося дуже тісно, і ми всі цілуємося при зустрічі і таке інше. Закордонні колеги, вони тримають дистанцію, але чи вони тримають дистанцію, тому що ми поки що не так близько знайомі? В принципі, чоловіки між собою, коли, ну, вони вже дорослі, вони вже 30-40 років професії, вони, звичайно, один з одному також цілуються. Мені здається, що ну, звичайно, там вони більш навчені, там навіть на роботі обов'язково проходять курси по там. Там це де? За кордоном всюди, по протидії харасменту, там дуже, дуже цьому приділяється увага. Тому думаю, що вони більш обережні, бо наші чоловіки, вони іноді переступають. Ще страх не загубили, а до того все йдеш, вже будуть і наші шугати, насправді. Да. Так, ну, тобто в цьому напевно є відповідь. Які, давай вип'ємо з тобою, за давай. Тебе. Ти не постиш? Я тобі скажу на це, як було сказано вчора, що наш греко-католицький дідусь, який помер уже, патріарх, він сказав, що в гостях піс не працює. Так. Ну, так що. А крім того, що базова штука, що діти і подорожні теж не постять. А я себе, я що, не дитина, не подорожня, абсолютно це. А ти постиш? Ні. Не постиш. Не буду вдаватися в питання віри, бо вони, по-перше, я не маю, нема сенсу розмовляти з людьми про віру, тому що кожен має свої, ніхто нікого не може агітувати, і кожен своє право.
Які жіночі якості найбільш, на твою думку, корисні в науці? О, в науці? Ти знаєш, ось цей самий синдром самозванця. Тобто для жінок він більш характерний, угу. Так? Жінка сумнівається. Угу. Чоловік менше сумнівається. Жінка чому сумнівається? Тому що вона завжди відчуває себе не на своєму місці в науці. Ну, не завжди вона це переборює, звичайно, але відповідно вона набагато більше перепровіряє. Вона більше заглиблюється, вона менш категорична, вона не вважає свою думку от єдиною. Для чоловіків це більш характерно. Мені здається, що ось цей сумнів постійний для науковця є абсолютно таким корисним. Науковець повинен завжди сумніватися. Так. І для жінок це характерно набагато більше. А, наприклад, в хірургії було дослідження, що у хірургів жінок кращі показники роботи, ніж у хірургів чоловіків. Ну, тут складно сказати чому. Тому що ми розуміємо, що в таких спеціальностях дуже велика конкуренція, і ми розуміємо, що там, де цілодобова робота, і вона важка, і яка поєднується з чергуваннями, жінка повинна робити вибір ще й між родиною. Сім'єю, І відповідно там, напевно, в хірургії лишаються просто дуже-дуже такі талановиті жінки, які живуть цією справою. Можливо, з цим пов'язано. Ну, і сумнівів хірургії, мабуть, не сильне місце має бути в оперативній хірургії. Не скажи, там, не скажи. Коли час сумніватися? Дуже-дуже важливо вчасно зупинитися. Угу. Але, звичайно, це така вчасно здатність. Вчасно зупинитися, так. Да. Думаю, зараз цікаво. Є стиль управління, який сприймається як маскулінний, а є той, що називають жіночим. Як ти розумієш жіноче лідерство? Я ніяк не розумію жіноче лідерство. Я просто вважаю, що чоловікам певні риси пробачаються, а жінкам вони не пробачаються. Відповідно, жінка повинна вміти більш емпатично підходити до колективу для того, щоб він її витримав. Якщо чоловіку пробачається будь-яка поведінка, жінка повинна знайти підхід. Бо знову скажу, що стерва. Це не є її жіноча риса, це вимушена риса. Якщо б до чоловіків ставились так само, вони б також навчилися бути емпатичним. Емпатія багато значить. Світ стає більш емпатичним зараз чи ні? Думаю, так. Я думаю, що емпатія – це те, що нас відрізняє від штучного інтелекту, так? Ну, так. Все, що може… Не від звірів, до речі. Звірі теж емпатичні дуже. Так. Все, що зможе замінити штучний інтелект, будь-які алгоритми, будь-яка математика розрахунки – все це буде змінюватись на користь автоматизації. Там, де потрібна емпатія, там буде людина. Тому я вважаю, що це більше і більше буде. Ну так, в той день, коли народиться штучний інтелект з емпатійними особливостями, кінець нашої людської цивілізації зразу буде, це однозначно. Але суть в тому, що він буде настільки мати сильну емпатію, що він не знищить нас, мабуть, так, знаєш. Ну так, цікаво. Скоріше всього, так. Ну, ми так це успішно стараємося робити, так. От. Забув це слово, йолки-палки, то, що постійно за нього боявся сказати, сексизм. Як би не вибило зразу наша розмова взагалі з цього всього цей. Що таке сексизм, на твою думку? Як ти на нього реагуєш? І як ти борешся з неадекватною реакцією? От лайфхаки якісь є твої персональні, скажімо? Я не буквально брутальне хамство, а ну, от так. Такі от. Сексизм – це дискримінація і стереотипне мислення щодо статі. Так? Окей, ми, так, от, так. Ну, перш за все, це дійсно дискримінація. Угу. Я з ним особливо не борюсь, ну, бо це явище, яке є, з яким постійно стикаєшся. І я просто намагаюсь пояснювати своїм близьким чоловікам, чому так не треба, не лише зі мною, але й з іншими жінками. Угу. Плюс
я вважаю, що взагалі фемінізм він повинен бути спрямованим лише на жінок, бо чоловіків переробити неможливо. Знаєш, взагалі мені в цьому всьому явищі дуже цікавим і таким, знаєш, тригерним було розуміння і приклад, який привів Остап Українець. Знаєш, Остап? Так. Він написав роки два тому такий цікавий пост про дискримінацію україномовних. І аналогію з фемінізмом. І в мені все так дуже гарно склалося, бо я російськомовна людина, я не розуміла, про яку дискримінацію української мови говорять люди в Івано-Франківську. Я це не розуміла. І я ніколи це не зрозумію, бо людина, яка наділена привілеями, я російською мовою, ти тим, що ти чоловік, вона ці привілеї не відчуває. Вона їх сприймає як базу, як норму. І відповідно, жоден, кого я не питала своїх друзів, ну таких, знаєш, поверхневих, які не заглиблюються в це питання щодо російськомовних друзів, чи є дискримінація української мови? Звичайно, що ні. Це, от, розумієш, ідентичні аргументи. Законодавчо в нас яка мова державна? Українська. Законодавчо в нас що, є нерівність? Немає. Але на практиці ми разві бачимо цю рівність насправді. Навіщо такий самий дискус? Навіщо українські квоти на радіо і телебаченні? Робіть просто якісний контент. Навіщо гендерні квоти в науці, там, телебаченні, ще щось? Просто покажіть, що ви такі ж самі професіонали, як чоловіки. Так? Розумієш? Приблизно однаково. Ну, або такі елементарні. Як вас може зачіпати, наприклад, поздоровлення, що там побажання жіночого щастя? Ну, тобто там колектив вітає жінку, яка там досягла якогось успіху і бажає їй жіночого щастя. Типу, ну як це може задіти? А як може задіти реально, якою мовою тебе спитають в сільпо, чи привітаються з тобою в сільпо? Ну, чи це дійсно, розумієш? Тобто все вирішує контекст і минула історія дискримінації. І російськомовна людина не може це відчути. Я цього не відчуваю. Ти відчуваєш дискримінацію на собі? Ну, то, як росіянка? Жінка? Як жінка зрозуміла, як росіянка? Ні, ну. Абсолютно. Ну. Абсолютно. Але я і не можу зрозуміти, що відчуває україномовна людина. Я можу лише повірити, тому що я люблю Україну і людей. І так само чоловік з фемінізмом, він не зможе зрозуміти, що відчуває жінка, коли вона досягає якогось кар'єрного успіху, а на неї дивляться і кажуть, ми тобі бажаємо жіночого щастячка. Ну це зрозуміло, да. Ну, це і такий дуже примітивний рівень насправді. Ну, я погоджуюсь, але воно буває і дуже, ну ти розумієш, успішну жінку все рівно будуть судити по тому, чи є в неї чоловік, чи не є в неї діти. Є такі речі, все, так, знаєш, звичайно. Розумієш? Так. І щоб це зрозуміти, треба просто, чоловікам треба просто вірити. І от любиш жінку, то просто довіряй тому, що вона відчуває. Так само, як з расизмом. Ну, як би ми не намагалися, ми не можемо зрозуміти, що відчуває чорношкіра людина так, ага. Коли до неї ставляться з якимось, ну, що вона взагалі відчуває, коли щось там бачить чи чує. Коли в ній бачить не людину, а насамперед колір шкіри. Так, я розумію. Ну, так. От для мене це головне у всіх цих штуках. Людина повинна бути головною. Не її стать, не її колір шкіри, ні її сексуальні вподобання. З цим я згоден. Єдине, знаєш, ну, складне питання, в чому полягає? Ти сказала, що, допустимо, квоти на радіо, що для чого квоти на радіо, якщо має бути просто якісний продукт, так. Але справа в тому, що я, наприклад, теж тільки за якісний продукт, що я не за те, щоб хай буде воно гівно, але воно українське гівно, то ж називається. Я однозначно проти цього, так. Але десять і поїдь по маршрутках чи по селах, де грає тільки якась російська, причому така херня неможлива, що на голову не влазить. І я думаю, що один з проб цих квот, хоча в нас як все це робиться через отак, от, так як у Франції були квоти дуже на американське кіно, вони дали сильно виростити французькому кіно, так. Через квоти для так. Американського кіно.
то саме надія, що, скажімо, ці квоти і реально якийсь результат з цього є, хоча дуже повільний результат. Я повністю за квоти, але я хочу показати, що ці квоти будуть працювати, і гендерні квоти. Так. І вони оправдані, хоч як і всюди, не буде без перегибів. Ми нікуди від цього не дінемо. Чим менш, мабуть, розмите суспільство, тим більше квот, мабуть, для того, щоб спасти себе якось чином і так далі. Але з другого боку, ну чи мені здається, чи я почав звертати увагу, але за останній час, за останні роки цей вибух фемінізму надто сильний такий, знаєш, в ньому проглядається якась уже. От, по-перше, лівацтва дуже багато, саме лівацтва, знаєш, от, коли не просто йде розмова, коли жінки борються за права, а коли починаючи з цих голівудських історій, що посадили там продюсерів там, за харасмент, який був 30 років назад, і ця хвиля пішла по всьому світу, і дотепер це відкатується, і це вже є одною з причин. Потім, пам'ятаєш, рік тому чи два була ціла хвиля, як вона називалася, ти і я, чи щось таке? Міту. Міту, так. Да. Ну це ж теж, от все пройшло, всі попустило, так? Да? Ну не попустило, ну, не це попустило. Змінило, це змінило свідомість. Що воно змінило, скажімо? Ну от мені, воно, ну що воно змінило? Воно змінило усвідомлення самих жінок, що вважати. От знаєш, коли це почалося, першою моєю реакцією на те, що ось цей рух міту почався, моєю реакцією було: слава Богу, мене не торкнулося в житті сексуальне насилля. Така ситуація, так, ну от, так. Але насправді, ну, просто є такі речі, які були настільки вони були поширеними в моєму дитинстві, що я не вважала їх сексуальним насильством. Наприклад, притискання в громадському транспорті. Ну, так. Це просто та ситуація, з якою кожна дівчинка, бо це зазвичай на дітей. Жінка може розвернутися і дати в морду, так. А це до дітей приставали, і там, наприклад, я не знаю, чоловіки, які можуть, ну там, я не знаю, торкатись тоді, коли, ну. А скажи, будь ласка, бо я цього не знаю, це дуже багато, це поширено, так? Да? Звичайно, абсолютно. В житті, це, ти як жінка. Це постійно. Серйозно? Звичайно, це кожна жінка стикається з тим, що чоловіки порушують якісь тілесні кордони, бо вони вважають, що це один з способів показати свою симпатію. А жінка при цьому всередині вона напружується, бо вона не розуміє, що за цим буде слідувати. І в який момент чоловіку треба казати ні. Дівчата це не розуміють, бо кожен раз ти думаєш, а може він нічого такого не має на увазі, і ну, це так. Просто, ну, тому ось те, що показують в американських фільмах по типу, а чи можу я тебе обняти і поцілувати, насправді це гарна штука. В дорослому житті ми всі без цього розберемося, ну, але на початках, коли це діти, я, ну, підлітки. Ну, з цим я згоден, бо в дорослому житті спитає жінку, чи можна посадити, вона скаже, що дурак, ти мене питаєш, чи що? От. А і знаєш, ще з другого боку, я-то на собі не відчував ніколи, от, то, що відчуває жінки від чоловіків, що, скажімо, їду в трамваї чи десь так, і що мене жінки там притискають, щоб висказати це. Ось цікаво, яка б не була б реакція, я б теж, мабуть, стримався, знаєш, коли жінки почали б до мене щось так от, бо я так, б скажу... Жінки, ні, розумієш, коли жінка це робить, ти все рівно не відчуваєш цієї небезпеки, бо... Небезпеки не відчуваю, так. Однозначно. А уяви, якщо це чоловік. Ну, чорний, да. Гей-квартал десь там, ну, в так. США, і чоловік притиснувся. Ну це вже крайні методи, да, радикальні, коли чорний гей, я би сам стриманувся, якби в чорному кварталі до мене чорний чоловік притиснувся. Так. От є таке поняття «скляна стеля», яка означає присутнє в житті багатьох жінок-співробітників. Це коли от чоловіки заважають піднятися жінці до цієї стелі через свою присутність, тим, що вони на тих, може, про це говорили, в командних місцях, скажімо. Ну, але ти розумієш, що тут справа не лише в тому, що чоловіки заважають. Жінці заважає сама організація її життя, так? Mm-hmm. Тобто вона або один, або два, або три рази знаходиться в декреті. Ну, да. І за цей... Більше того, ми розуміємо, що побут в більшості родинах на жінці. Так. Відповідно, так. Це її час. Так, це нікуди так, не так, дітися. Так. Тим мене дуже сильно, знаєш, тригерять. В нас навіть в місті було пару разів такі якісь зібрання жінок по типу того, як поєднувати кар'єру і материнство.
Ніяк. Це можливо поєднати лише з адекватним партнером, угу. який буде поділяти з тобою чесно, хоча весь час так, проживання хоча в усьому. Батьківські обов'язки. Так, так. Побутові, звичайно, також. А, ну, я такого не розумію, що жінка, ну, як так? Наявність ікс-хромосоми робить жінку здатною до того, що вона миє унітаз і готує їсти. Це для мене неможливо зробити таку саму кар'єру, як чоловік, якщо ти свій час витрачаєш. Якщо твій чоловік теж не буде мити посуду, бо унітаз, козьол. Ну, та чого козьол? Чого ну, козьол? Бо... Про це можна домовлятися, але це ну, мені просто дуже щастило з чоловіками. Ну, коли я сказала про розподіл обов'язків, угу. мій чоловік сказав, що він просто готовий оплачувати допомогу, клінінг. Угу, угу, угу. Бо він, ну, він не готовий до того, щоб вкладати стільки часу в прибирання. Угу. Але і я не готова. Угу. Жодного разу конфлікту не було. З батьківством так само. Я змогла зробити свою кар'єру лише тому, що мені не довелося робити вибір між кар'єрою і дитиною. Моя дитина була з її батьком, угу. який для мене, ну, в мене у самої такий дуже активний в плані батьківства тато, так? Він для мене абсолютно однакові фігури матері і батька. Я не розумію такого, що дитині потрібна мама. Дитині потрібен значимий дорослий, постійний. Угу. І це для кар'єри найкраще, щоб це був батько дитини. Щось є в твоєму чоловікові, що ти терпиш. Прощаєш, але терпиш, тому що любов, тому що сім'я. Тому та що... це, а чого в чоловіки? Це в будь-яких стосунках. Ну, от... В будь-яких стосунках, де є близькі, любов, подруги, чоловіки. Чи терпіння важливе, чи от... в стосунках або так. Так. Ага. Але в подружніх стосунках так, але воно взаємне повинно бути. Не може такого бути, щоб це було... Ну, нечесність. Чекай, як невзаємне? Тобто я тобі терплю, а ти мені не терпиш, я тебе терпіти не буду, чи як? От ти терпиш, бо ти здатна терпіти. В тебе рівень патії, рівень жіночої мудрості, що ти йому це ні. пропускаєш, а він твоє тобі не пропускає, допустимо. Ні, це нечесно. Ну, це нечесно, це нечесно, ну, так. Я ну. такого не, ну, це і ти не це будеш мої, терпіти цю нечесність? Це в моїй реальності не вкладається, наприклад. Ну, я не знаю. Ну, ніколи мені чоловік, наприклад, не забороняв нікуди ходити. Такого не могло бути. Ну, як таке може бути? Це свобода дві дорослі людини разом. Ну, як таке може бути, щоб хтось комусь щось забороняв? Звичайно, що коли ми в стосунках, я абсолютно так само терплю якісь речі від жінок в своєму житті. Ну, всі ж різні люди, всі так, різні, так. Це я не вважаю, так. що тут є якісь гендерні особливості. Ти зі мною хочеш говорити лише про, дивись, ну, про мені... фемінізм, сексізм? Ну, ми ж про фемінізм не проведемо. Ми зараз говоримо, я з тобою говорю як жінка, я питаюся то, що, ти знаєш, бо чим далі я живу, тим менше я розумію, що тим менше я розумію жінок, розбираюся в жінках. І, може, і слава Богу, знаєш, що я не живу в певності, що я вас знаю все і бачу вас наскрізь, знаєш, я... А ти правда думаєш, що ми настільки відрізняємося, ну, чоловіків від жінок? Я не бачу. Ні, тут лишнє слово настільки. Ми відрізняємося один від одного, але не настільки то, що називається. Слово настільки тут не важливо. Так, ми відрізняємося, звичайно, і не тільки фізіологічно, ми відрізняємося. Але це не значить для мене, це не для мене проблемою ця різниця, щоб вона для мене існувала слово настільки, розумієш? Абсолютно. Для мене, я ще раз скажу, що. Тут останнє, що ми ж не про мене говоримо, а про тебе з тобою. Останнє, що сказав, що я сприймаю насамперед людину як сущність. Я тебе сприймаю так. як сущність, вже потім як жінку, розумієш? Тому що я вважаю, це помилка, допустимо, зі старту бачити тобі жінку і обрізати собі, що, допустимо, ти здат на це або на це і не допускати. Це помилка просто-напросто. Ну, але таке, я до 62 дожив, то може щось це, не знаю. Є ще така штука, є такий патріархальний стереотип, мабуть, що жіночої дружби не буває, а жіночі колективи – це пекло просто-напросто. Ні, ну ти ж розумієш, це називається, я це буду називати внутрішня мізогінія, ага, угу. але насправді вона називається увнутрішнена, але це не з моєю російськомовною щелепою. Увнутрішнена, паляниця, можеш сказати? Паляниця. Значить, можеш все сказати, так.
Тобто, розумієш, так, для будь-якого дискримінуємого такого, ну, колективу, стану, суспільству, частині суспільства характерна боротьба всередині. Ну, тобто, ми розуміємо, що якщо ти не можеш претендувати на те, щоб перемогти того, хто над тобою власть, то треба конкурувати за більш тепле місце біля нього. Ну, і відповідно, це ось жінки між собою в цьому плані воюють дуже багато, бо відчувають конкуренцію, бо досить тривалий час, ми розуміємо прекрасно, що жінка мала доступ до якихось благ лише через чоловіка, так? А відповідно, треба конкурувати за чоловіка. І це така, ну, практика, вона лишилася, і патріархальне суспільство її, звичайно, дуже сильно харчує, так, живить, і відповідно так є, але ось мені здається, фемінізм перш за все повинен бути спрямований саме на боротьбу з внутрішньою мізогінією. Жінки не повинні вважати одна одною конкурентками і суперницями. Я вважаю, що це, ну, дуже-дуже безпечні стосунки, дуже близькі саме з жінками відбуваються. Мені подобається спілкуватися з жінками, хоча з чоловіками так само, але з жінками я можу відчувати себе в абсолютно повній безпеці. І я, ну, мої найкращі друзі в житті – це саме жінки. У мене є дуже близькі. Дружба між жінками можлива. Я вважаю, що абсолютно точно. А дружба між чоловіком і жінкою – це ж розвод. Ні. Це галімий розвод, ні, це маніпуляція. Та ніколи в житті не повірю. Олег. Ну, не повірю, коли мені жінка скаже, ти знаєш, давай ми просто будемо друзями, знаєш, ну… Тобто ти цікавишся жінками лише для продовження? Та ні, звичайно. Ну, розумієш? Так а чому тоді тебе не влаштовує просто дружба? Знову ж таки, чому ти вважаєш, що сексуальний підтекст може дружбу між чоловіком та жінкою зіпсувати? Сексуальний підтекст, я вважаю, що дружбу між жінкою може зіпсувати на раз просто-напросто. Яка дружба? То або сексуальний підтекст, або любов, мені, скажімо. Мені так подобається, знаєш, що таке дружба між чоловіком і жінкою. Що їхали займатися коханням, але так сподобалося спілкуватися, що забули позайматися коханням. Ось це про дружбу з чоловіком та жінкою. Ні, я вірю абсолютно в те, що буває, ну, і мій життєвий досвід це підтверджує, звичайно. Ну, ти знаєш, ні, я тобі скажу, чому я зараз задумуюсь. Тому що я щасливий в подружньому житті, я щасливий своєю дружиною, і ми з нею дійсно більше, ніж сексуальні партнери, що ми дружби. Але це унікальний випадок, це разово. А так, ну, я не знаю, коротше, окей. Навіть не те, що залишиться при собі, я далі буду думати в собі якось, хоча, допустимо, я кажу, що я не допускаю, думаю, що тут існують, коли кажуть, давай просто дружити, це якісь маніпулятивні моменти. Ну, але таке, кожен при собі. Дивись, давно говорять про те, що особливо зараз це час, що інститут шлюбу потихоньку вже відмирає. От як ти до цього ставишся? Вмер він з того шлюбу, не вмер, чи ще воскресне може? От доця твоя, допустимо, красива, яка в тебе красива, така на тебе подібна, я бачу на фотографіях, хай буде щаслива. От вона виросте, і буде в неї хлопець, і будь вони жити просто разом. Ти будеш, ти за що будеш питати, щоб вони були щасливі, чи що вони живуть без печатки в паспорті? Ой, та, ну, звичайно, печатки, що ні, печатки в паспорті, це для мене точно не важливо. І я вірю, як тобі сказати, я вірю просто в людські стосунки. Я вважаю, що це абсолютно природньо складати любовні стосунки, так, там, чоловік з жінкою чи чоловік з чоловіком, чи жінка з жінкою, не важливо. Це вже не важливо, але важливо любов. Розумі... Так, це дуже важливо. Так, абсолютно. Але я вважаю, що за шлюбом майбутнє, але лише за тим шлюбом, який передбачає з'єднання людей на основі цінностей дружби,
ну, тобто, обов'язків любов... певних розділення? Ні? Обов'язково, це обов'язково. Ага. Але просто ми зараз розуміємо, що дуже велика кількість шлюбів тримається на залежності один від одного. Так? Ну, зараз вже ні, тому так багато і розлучень. Бо ми розуміємо, mm-hmm. що там якісь там 40 років тому так, жінка залежала, можливо, матеріально. Ну, абсолютно. Тобто розвести тоді це була трагедія так. і так далі. Та. А чоловік побутово. Тобто mm-hmm. чоловік також завжди намагався до когось під'єднатися, бо ну, прати, готувати і таке інше. Так? Ну, але це не раді любові під'єднується, а раді функції так. просто-напросто. Ось, так. ось от це з'єднання заради функції, я вважаю, що в цьому взагалі відпала потреба. Саме тому так мало... ну, розумієш, я не вважаю, що є аж прям якась цінність тривалості відносин, так? Mm-hmm. Бо ми розуміємо, що люди змінюються, mm-hmm. і особливо, якщо вони одружилися в 20 років, так? Вони за 10-15 років дуже сильно зміняться. Ну так, 20 чи, років чи це ще ж, так. Чи вартує так сильно триматися один за одного, якщо вони змінилися цінності, так? Тому я вважаю, що обов'язково буде якась форма, можливо, вона буде юридично трансформуватися в різні варіанти, mm-hmm. але обов'язково буде щось таке, як шлюб. Але, звичайно, напевно, він буде, як воно зараз, одна з форм, ситуативні, мені здається, mm-hmm. шлюби. Ну, воно передбачає те, що люди закохуються, зійшлися, пожили разом, народжують дитину, виховують її зазвичай до віку 3-5 років, і потім, якщо їх інтереси розійшлися, вони розлучаються. Ну, дуже важливо, щоб дитина при цьому ну, не постраждала. Ну, як, вона не страждає тоді, коли один з батьків не втрачає свою батьківську функцію. Не щезає з поля зору і так далі. До речі, в традиційних шлюбах ми бачимо те, що батьківство займає дуже мало часу угу. саме у чоловіків. Так? І, ну, ми розуміємо, скільки в нас є заборгованості по аліментах ну, і да. таке інше. Ну, тобто, розумієш, так? Потім наступний, наступну людина зустрічається з нею про, і, напевно, вже десь, коли закінчується репродуктивний вік, людина має змогу зустріти вже ту людину, з якою може зістарітись, наприклад. Просто разом, жити так? разом, так. так. А от як найкраще відповідати на питання про заміжжя, коли оця така фраза «штурхують тебе, часики тікають»? Не знаю. Це ж тиск на ну, звичайно, це самотиск дуже у жінок. Тиск. У жінок насамперед самотиск. Да. А і по-друге, це з боку тиск, звичайно. Ну, да. І цей тиск ніколи не закінчується. В мене є дитина, але я постійно чую про другу дитину. Mm-hmm, часики mm-hmm, ж тікають. Mm-hmm, mm-hmm. Ну, слава Богу, що зараз ще рівень медицини все, що можуть пізніше вже народжувати, вроді це ж теж якось дає більшу свободу, мабуть. Все йде до того, що жінкам стає краще і краще. Це вже якось. Так. Так, так, слава так. Богу, і це, так. Ну, і ось тут, коли вже чоловікам доведеться підлаштовуватись під ті вимоги, які вже почне ставити жінка, бо їй вже добре живеться, от тоді і будуть змінюватись такі інститути, як шлюб. Бо поки що, знаєш, дуже складно, бо все дуже стереотипне. Окей, попускаємося з цього, так, бо ти вже сказала, що доки ви будете про це говорити. Хорошо, давай поговоримо тоді про карантин, про пандемію. Про карантин, давай. Так, мені цікаво твій погляд. Я вчора говорив з замголовного лікаря інфекційної лікарні. Вона теж суперпрофесіонал, і вона все конкретно її професія. Але мені цікаво погляд взагалі ще медика-лікаря, допустим, який не стикається з боку. От, що ти думаєш про пандемію і про карантин? Які уроки персонально от ти з цього винесла, скажімо, як людина, як медик, щось переосмислила чи ні? Оце річний досвід. Не можу сказати, що я особливо щось переосмислила. В карантин, ну як, він, до нього ніяк не можна ставитись, бо він є даність. Угу. Пандемія є угу. даність. І абсолютно, я, звичайно, не підтримую ці... думки, що це штучно видумана проблема. Mm-hmm. Це не штучно видумана проблема, проблема існує. І карантин, на мою думку, є абсолютно природнім. Ну, просто це... такого раніше не було аж такого. Було. Просто в нас не було, ми ж розуміємо, що 100 років тому була пандемія іспанки. Так.
Просто от за ці 100 років, напевно, не було. І то, я думаю, що якщо б ми мали такі можливості по інформаційній всій цій штуці, то ми б декілька разів вже пережили з тими ж попередніми там деякими інфекціями. Тому проблема є, і вона змінює цей світ. І ну, від того, що ми можемо не вірити в існування коронавірусу, нічого не змінюється. Цей карантин буде, поки ми не переживемо тотальну імунізацію в плані вакцинації, я думаю. Тобто мають пройти всі абсолютно, так? Да? Чи може пройти частина, коли більшість вже імунізувала? Ти знаєш, по великому рахунку так, звичайно. Якщо вірус буде обмежений в тому, щоб розповсюджуватись, звичайно, що пандемія буде зупинена. Це відбудеться, коли ніхто не знає цей відсоток, який відповідає за колективний імунітет, бо це саме це поняття колективного імунітету, воно також не є абсолютно таким догматичним. Це також більше така гіпотеза про колективний імунітет. Але звичайно.